Кирило Федорович народився 1 травня 1927 року в Кам'янці на Дніпрі. Закінчив 7 класів та змушений був уникати вербування до Германії та втік до Нікополя. Там у одній квартирі жив із 4 сусідами. Не всі з них працювали. Пічник приносив буханку хліба, а Кирилові Селезньову доводилось і підробляти, і хитрувати. Я, в свою очередь, ходив там, були хранилища картофельні. Там и кукуруза была, вот я же говорю. Собирал, выбирал, где она, что там не померзла. Даже до того доходил, да, рисковал. Наруби дров, вот немец говорит, повар. Ну, нарублю, он меня угостит поесть. Уйдет. А я в эту баталерку его шнырь, хлеб вот такой вот пекли высотой, буханку хлеба украду у него, мармелад в оловянной бумажке. В общем, вот такое вот, что быстренько взял и ушел. Вот так. И такое было. Серед сусідів учасника війни був і зрадник батьківщини. Він складав списки людей, які погоджувались на умови німецьких офіцерів та тих, хто був проти. А потім ці списки носив до гестапо. На другий день вечором приходить німець з переводчиком Авштейн, ми в кальсонах, з мужчиною, і забрали в гестапо. Партизан, как обычно, сразу, допрос, партизан. Не знаю, что с ним было, еще отдельно разместили. Ну, меня допрашивал сначала так это достойно, а потом видит, что достоинство это не берет верх. Ударил офицер, жандарм. Пистолетом, рукояткой, так, голову разбил и до сих пор тут шишка. И посадили в кувшин. Я не сильно был рослый, однако ж не мог распрямиться. Колени полусогнутым, хочется вытянуться никак, не согнуться никуда. Так назывался это устройство кувшином. Особисто воювати Кирилу Федоровичу не вдалося. Він навчався на флоті у школі зброї у Севастополі. А вище командування не дозволяло втрачати та розформовувати усю авіацію і увесь флот. Воно не тільки було на кораблях, але потім і створювалися вже дивізії. Одна була дивізія на Чорноморському флоті, морського, приспособлена к морському вооруженню. Минно-торпедному. Ну и вот, значит, после всей практики, практику проходили на Красном Крыме, крейсер такой был легкий, семитысячник. Вот, а потом в Саке есть такой город, в Крыму, аэродром летный, так сказать, городок там, истребители и торпедоносцы стояли. Вот там, значит, я в основном провел службу не только срочную, как она была, называлась, семилетнюю службу, но и по нехватке кадров, вот, остался еще на 5 лет. Кирило Федорович Селезньов зазначив, що не всі з ворогів на війні були погані. За офіцерів я не скажу, а от за капрала чешського, да, Карел, пам'ятаю тільки, капрал. Я стояв з ним, коли тільки перейшов через понтонний мост, в Никополь, а это было вечером, вот, ну, попросился, и женщина меня, значит, определила, если капрал
чех Карл не возражает. Она у него спрашивала. Ну, не возражал он. А службу он нес по охране порядка в ночное время. Після закінчення війни Кирилові Федоровичу вручили медаль учасника бойових дій. У 56-му він переїхав жити до Красного Луча. Закінчив 10 класів, гірничний технікум та більше 20 років працював у шахтах. Зараз має двох дочок та онуків. Лариса Литвин, Юрій Розсохай. Новини ТРК Луч.